Не заздріть одне одному, поети, бо всі ви в цьому світі неповторні. І ваші всі гіркі падіння, і злети, і ваші білі ночі, і ночі чорні – це все лиш ваше. І тільки ви зуміли, і саме так все передати в слові. Ховаєте у собі отруйні стріли, а розсіваєте промені любові.